Добрий день усім. Вчора вирішив трошки потролити СБУ, але заїхав в зону поганого зв'язку і так сам себе, коротше, потролив. Кажу, позвоніть мені, позвоніть, у вас же телефонний мій номер є, ви кажете, хизуєтесь, да? І заїхав, і пропав зв'язок, я потім переглядав відео. А відео, до речі, ну, важливе. Я переглядав відео і побачив, що там на посередині зовсім пропав звук, щось руками мотиляю, язиком плескаю, а люди, звісно, нічого зрозуміти не могли. Тобто сьогодні я спробую переробити це відео, СБУ тролити не буду поки що. Ну, нема часу просто на вас, хлопці, давайте, я вас потролю окремим відео, спеціально присвячу відео для вас і потролю вас. А зараз давайте, бо треба серйозними справами займатися. Дивіться, щодо Конгресу, делегати Конгресу, звертаюсь до вас. Робочі моменти дуже важливі, будь ласка, зосередьтесь, уважно слухайте мої інструкції. Якщо ви ще не отримали на адресу своєї електронної пошти, не в лічку, не Фейсбук, не лічка, нічого. У нас комунікація електронна пошта. Запам'ятайте це. Головна, основна комунікація. Якщо ви ще не отримали, в якій країні, де саме буде проходити Конгрес, будь ласка, знайдіть того листа, який ви електронною поштою отримали, де написано, що ми вас поздоровляємо і вам призначається такий-то реєстраційний номер делегату. Пам'ятаєте, да? Де ви отримали номер делегату? Знайдіть цей лист, розверніть його на своєму екрані, на своєму девайсі і прочитайте його, да? Прочитали. А тепер знайдіть кнопочку «Відповісти». Навіть якщо ви вже відповідали. Деякі люди відповідали, казали «Дякую» і все таке інше. Навіть якщо ви відповідали, це не має значення. Знайдіть кнопочку «Відповісти». Натискаєте цю опцію, кнопочку, чи що це там таке у вас. Залежить від того, якою саме провайдером пошти ви користуєтесь. І вам відкриється віконце, де ви можете набрати текст і відповісти. В цьому віконці, будь ласка, пишете своє ім'я та прізвище. Пишете «Я Василь Сидоренко», наприклад, да? А реєстраційний номер решеточка 101, наприклад, да? Я ще не отримав інформацію по місту проведення Конгресу. Все. Отаку пошту, будь ласка, скомпонуйте, натискайте «Відправити». Цим ви полегшите задачу. Бо незрозуміло, ми намагаємося вести облік, кого вже попередили, кого ще ні. Але деякі скриньки, оці переписка, ну, розумієте, деякі люди, вони понаписували замість того, щоб написати одного листа і акуратно відповідати на всі інші запитання, вони повідкривали 5 нових листів. І це такий бардак, і в цьому розібратися. Тобто створили жахливі умови для того, щоб до вас... Ну добре, побалаки. А для того, щоб розібратися в цьому, ну, замість того, що була одна гілка спілкування, да, одна лінія спілкування, люди створили 5. І там він написав те, а там він відправив резюме, а там він подякував, а там він ще зробив. І, виходить, незрозуміло, куди йому слати, як це зробити і все таке інше. Знайдіть, повторюю, як це робиться. Хто ще не знає, в якій країні, хто ще не знає, в якому місці, і хто ще не знає, бо там також вказана назва готелю, поближче до котрого треба селитися, щоб вам було легше, да? Потрапити на Конгрес. Ідете в свою пошту, там, де ви отримали реєстраційний номер делегата. Там, де вас... Там, де вас поздоровляли. Знаходите цього листа. Відкриваєте його, знову читаєте, да? Потім шукаєте, де ви можете натиснути, щоб на цей лист відповісти.
Не робите нову якусь, там щось відкриваєте і пишете там, я ще не отримую, все таке. Ні, ні, ви повинні відповісти на той лист, де є номер ваш реєстраційний. Для чого це? Бо, по-перше, знову напишете прізвище, ім'я і знову свій номер, і на всяк випадок, якщо ви помилитесь з номером, наприклад, чи ще що, ми можемо перевірити, запевнитися, що це ви, що це не якийсь засланий, да, там, або провокатор, або ще чогось. Все таке інше. Зрозуміло, да? Це обов'язкова процедура, обов'язкова для виконання. Щоб отримати інформацію, вам треба знайти листа, де ви отримали реєстраційний номер делегата і на нього відповісти. У відповіді ви пишете ім'я, прізвище, знову вказуєте свій реєстраційний номер делегата і пишете, будь ласка, надайте інформацію, бо я ще не отримав з приводу, де проводиться конгрес. Я сподіваюся, що це дуже прості інструкції, дуже зрозуміло і все таке інше. Далі. Свідкам, ті, хто будуть свідчити, ви повинні підготувати свій виступ. Повторюю, три види регламенту. 5 хвилин стандартний, 10 хвилин розширений і 15 хвилин надзвичайний. Не думайте, що вам будуть давати по 15 хвилин там розказувати, як від марсіан захищати планету Земля. Цього не буде. Готуйтесь до того, що стандартний буде у вас регламент у 5 хвилин, який, повторюю, все ж таки в 2,5 рази більше, ніж стандартний регламент виступу у Верховній Раді. За 5 хвилин можна багато чого розказати. Свідкам, з чого складається ваша заява. Якщо у вас декілька епізодів або декілька важливих посадових осіб задіяні, да, і ви свідками були саме їх діяльності, ви можете отримати розширений, тобто 10 хвилин. Як готуватися до виступу? Ви повинні все викласти на папері. Обов'язково. До речі, цей папер, цю чернетку, з якою ви там можете як читати, чи заглядати в неї, чи як вам зручніше, ви його потім залишите виконавчим органам Конгресу. Це буде потім документ юридичний, розумієте? Це буде потім знаходитися в Конституційно-кримінальній комісії, яка буде займатися слідством. Пишете першу версію, з чого вона складається. Перших 2-3 речення ви налаштовуєте своїх слухачів, своїх глядачів на хвилю про те, про що ви будете казати. Люди, до того, як ви вийшли на трибуну, люди займалися чимсь іншим. В них думки були пов'язані з чим іншим. Вам треба людей налаштувати, щоб люди чітко, швидко, адекватно сприймали інформацію, яка від вас йде. Тому перших 2-3 речення – це вступ. Ви людей налаштовуйте на те, про що ви зараз будете говорити. Потім іде головна частина. Головна частина – це майже весь час вашого виступу. В головній частині ви повинні вказати позитивну ідентифікацію людей, яких ви підозрюєте в злочині. Бо ви не є суддя, ви не можете сказати, він злочинець. Ви можете сказати, що ви підозрюєте, і ось що ви бачили. Позитивна ідентифікація – це ім'я і прізвище, посада, в якій уніформі людина була, яке звання, які знаки були, відзнаки на цій формі, да? Шеврони. Номер на шоломі, наприклад, да? Теж ідентифікація. Хтось кого по ім'ю там назвав, ви почули. Ще щось. Нам треба позитивна ідентифікація. Нам треба три фактори, які обов'язково повинні бути в вашому виступі свідка звинувачення. Інакше, якщо чогось не буде вистачати з цих трьох факторів, ваш стейтмент, ваша заява не є дійсною. Запам'ятайте це три фактора, три складових, обов'язкових для будь-якого правового процесу. Перше – позитивна ідентифікація. Друге – географічні координати того, де сталося злочин. Вулиця така, етаж такий, квартира така, площадка між квартирами такими-такими, зрозуміло, да?
кабінет такий-то номер, приміщення там Київської міської адміністрації, наприклад, да? Або приміщення Обленерго чи ще що десь то було, да? Вулиця Грушевського, напроти будинку номер такий-то. Оце все є координати географічні, які приймаються. Повторюю, перша складова – позитивна ідентифікація. Друга складова – географічні координати місця сцени злочину. Третя складова – точна дата і час події. Точна дата і час події. Це треба те, що було. Якщо чогось цього не вистачає, це дуже погано. Можна бути тоді якимсь, давати додаткові свідчення до головних свідків, але нести головний звинувачувальний меседж ви не можете, якщо у вас не вистачає однієї з цих головних трьох складових. Все інше – це вже деталі. Повертаючись до анатомії вашого виступу, повторюю, 2-3 речення ви налаштовуєте людей на увагу по саме цьому питанню. Потім головна частина, де ви розказуєте про епізоди, свідком котрих ви були. Ви повинні були бути поруч, ви повинні бути це бачити на власні очі. Зрозуміло, да? Ви могли це побачити, наприклад, як було в моєму прикладі, сидячи за своїм комп'ютером і дуже далеко, наприклад, від Верховної Ради, але це мог бути сайт Верховної Ради, де опублікували закон, а потім, порушуючи Конституцію України, порушуючи інші закони головні України, з цього закону прибрали цілий параграф. Після вже опублікації. А саме під час публікації закон вступає в силу. Зрозуміло, так? Да? Це злочин, але можна було свідком бути цього злочину, навіть знаходячись у себе вдома, наприклад. Зрозуміло. Далі. Велика кількість людей, це по свідкам, я закінчу поки що. Велика кількість людей збирається потрапити на конгрес для того, щоб донести свої ідеї розбудови держави, свої ідеї боротьби за справедливість, да, за правове суспільство. Ну, нічого в цьому страшного нема. При цьому я звертаю увагу, що багато людей буде намагатися розказати, як треба порятувати Європу, яка вже ось-ось там загніє, да, все воно ніяк загнити не може. Америку, в якої немає справжніх грошей, а це все вигадані гроші. І от ось-ось нарешті за це наступить розплата у вигляді там глобального колапсу всієї економіки планети і все таке інше. Я прошу цих людей не напружуватися, вам ніхто не дасть ніякого часу на виступ. Зрозуміло, да? Буде сидіти комісія людей невеличка, яка буде швиденько проглядати, а ваш виступ повинно бути написано на папері. Там повинна стояти ваш підпис обов'язково. Вони швидко проглядають ваш виступ, повертають вам ваші нотатки, і тоді ви будете мати право вийти на трибуну. Якщо ж вони кажуть, що ні, ми вам право таке не надаємо, тому що вони проглянуть ваш виступ, а там зіряні воїни, да. Say a command. Чого ти так реагуєш на зіряні воїни, я не розумію. Що там тобі? Жучки якісь вже ЦРУ наставили, чи що? Пауза така у нас вийшла. От, люди, які напишуть і привезуть на конгрес, те, що тільки буде забирати час у всіх від роботи конструктивної. Я попереджую, треба не ображатися, але вас, я не думаю, що буде хтось кудись. Це не сцена Майдану, це не сцена там якихось інших заходів, де можна там покричати буде руками і щось таке красиво промовити. Туди люди їдуть, збираючи кошти багатьом людям. Дуже важко це зробити. Щодо мене відносно, я такий же рядовий учасник конгресу, мені теж це незручності, да? Я повинен витрачати свої гроші, і немало грошей. Я повинен там відмовляти в своїх планах якихось персональних, да, сімейних, наприклад. Тобто люди йдуть на якусь самопожертву, збираючись на цей конгрес. І
коли люди пішли на цю самопожертву і взяти людям, просто плюнути в обличчя тим, що якийсь черговий городський сумасшедший вийде і почне розказувати нам, що нам треба, може, пам'ятник Дюка в Одесі перевернути, ну, догори ногами, то я вибачаюся, це просто така неповага до самопожертви цих людей, що, ну, я вважаю, що ми таке допустити не можемо. Буде сидіти, скажімо так, цензурна комісія, як хочете називайте, можете казати, це не демократично, можете казати, це не свобода слова. Ну, вибачте, ну, люди туди збираються, нам треба там працювати і випрацьовувати конкретні засади подальших дій, конкретних, да, по тому, щоб встановлювати справедливість, а не обговорювати статки Ротшильдів, да, чи ще якусь маячню, яка абсолютно ніякого відношення до цього процесу не має. Якщо у вас думка інша, ну, то це ваша суб'єктивна думка, і ви можете з нею залишатися. Далі, ті, хто будуть долучені, кому буде право виступити з якимись конструктивними пропозиціями, як складається ваш виступ? Давайте я вам теж розкажу анатомію вашого виступу. Щодо регламенту, все залишається тим же самим. Стандартний регламент 5 хвилин, розширений 10 хвилин, да? І надзвичайний 15 хвилин. Щоб отримати 15 хвилин, щоб розказувати всім, як треба жити, то це треба, ви розумієте, дуже високої якості повинен бути матеріал. Тобто готуйтесь на 5 хвилин, в окремих випадках на 10. Ви теж викладаєте все на папері. Для чого свідкам та тим, хто буде пропонувати якісь дії конструктивні, треба викладати все на папері, для того, щоб ви впевнилися в тому, що ви вкладаєтесь в регламент не тоді, коли ви виходите на трибуну, да? Як в Верховній Раді, вони ніяк вкластися не можуть. Там вже біпає, біпа, мікрофон виключається, а вони все ніяк свою думку не донесли. Розумієте? Ну це погане, одразу видно, професійна підготовка, поганий спікер, не дуже професійний, да, і все. Ну, кугутство, це я називаю це кугутство. Це зібралися, це балакають і все таке інше. От. Ви до того, як ви вийдете на трибуну, до того, як у вас буде момент, що Конгрес буде слухати те, що ви кажете, ви вийдете туди вже підготовлені. Ви все ще дома, зараз. Чому я до вас звертаюся? Свідки і ті, хто буде давати якісь пропозиції, ви вже зараз сідаєте і починаєте готуватися. І ви свій виступ повністю пишете на бумажці, да, на папері, і ви його спокійним голосом, не скоромовкою, щоб люди могли зрозуміти, да, з інтонацією, як ви віршики декламували колись в школі, ставили вас батьки на табуреточку, пишалися вами, як ви віршики розказуєте. Отак от ви будете виступати на Конгресі. І ви берете, включаєте секундомер, включаєте годинник, він є на будь-якому сучасному телефоні, або просите когось часами сісти поруч, і починаєте декламувати цього віршика, який ви приготовили. Тобто свій виступ. І ви дивитесь, і коли ви закінчили, вам кажуть, 6 хвилин 40 секунд. Це не означає, що тепер треба те ж саме сказати скороговоркою. Ні. Це означає, що тепер ви повертаєтесь до тексту свого виступу і скорочуєте його. Ви прибираєте те, що має другорядне значення. Зрозуміло, так? Ви готуєте свій виступ і ви його... Не буде так, що ви вийшли на трибуну і ви 7 хвилин розказуєте. Це буде означати неповагу до Конгресу. Це буде означати, що ви не підготувалися чинним... якби методом, який зараз я вам пояснюю. Далі, це по наскільки довгий він може бути, виступ ваш, да, і як до цього правильно технічно підготуватися. Далі, анатомія виступу тих, хто щось пропонує. Перших 2-3 речення, те ж саме, як з свідками, ви налаштовуєте людей, про що ви зараз будете казати. Ви розумієте, що оратори будуть змінювати одне одного, і людям треба інтелектуальний мати навіть достатньо рівень і спроможності, такий поток величезний інформації обробити
зрозуміти, сприйняти і все таке інше. Тому немає у нас часу на реверанси якісь незрозумілі або якісь навколо теми щось там ходити і розказувати, там, яка славна Україна і які ліберасти всі в Європі. Це нікого не цікавить. Абсолютно. Перших 2-3 речення ви налаштовуєте людей на хвилю свого виступу. Ви людям робите інтродакшн, щоб люди настроїлися, про що це буде. Добре? Далі. Ви будете казати про якусь проблему і як її треба вирішити. Як правило, 99% таких виступів будуть саме такими. На описання проблеми 5%, 5% свого часу. Розділіть час, розбийте на відсотки. Я розумію, що буде важко, тому що в хвилині 60 секунд, да? А в 100% 100%. Ну тут вам треба блиснути своїми математичними знаннями, неабиякими, які у вас, до речі, вище, ніж у пересічного американця. Ваша школа математично дуже добре готувала в свій час. Продемонструйте свої знання. Вам треба час, який у вас є на виступ, розділити на секції. У вас є 5 хвилин. 5 хвилин – це 300 секунд, якщо хтось не знає. 5 множимо на 60, отримує 300 секунд. Тепер 300 секунд вже нам легко ділити на відсотки. На опис проблеми ми виділяємо 5%. 5% – це буде 15 секунд. Я вам зразу тут в умі вже рахую. Ми розказуємо про проблему 15 секунд. Чому? Тому що всі з цим вже стикалися. Майже всі заочно або наочно вже знають про таку проблему. Не треба стояти і півгодини нам розказувати, яка злочинна влада, або які там нелюди поліцейські. Всі це вже знають. 15 секунд ви розказуєте, даєте опис проблеми. Далі. 15%, тобто 45 секунд, ви розказуєте про причини, чому так сталося, за вашою думкою. За вашою суб'єктивною думкою, тут це дуже важливо, ви викладаєте, чому саме так сталося, що є генератором, першопричиною того, що такі наслідки ми маємо. Далі, 60% часу, тобто практично 2 хвилини чи скільки, ви витрачаєте не 2, а навіть 3 хвилини з чимось, ви витрачаєте на те, щоб розказати подібні проблеми в інших народах, націях, державах, державотворення. Ви розказуєте про досвід конкретний і результати людей інших, які стикалися з такою проблемою і як саме вони її вирішили. Для чого це робиться? Чому ми так будуємо ваш виступ? Ми будуємо ваш виступ, щоб, по-перше, ви трошки приглушили кулібінщину. Бо дуже багато людей вважають, що вони вже все знають. Якщо ви в свій виступ і в більшу його частину вставите те, що зробили інші люди, це вас як мінімум змусить вивчити, що ці люди зробили. Правильно? Логічно? Логічно. Це вас змусить вивчити, а не просто от я собі надумав. Зрозуміло? І потім в кінці 15-20% часу, який залишиться, тобто хвилина, ви розказуєте свої пропозиції, буквально хвилинка, більше не треба, як в наших умовах ми повинні теж впоратися з цією проблемою, користуючись досвідом інших людей, націй, народів, держав, країн, сполучень та політичних і все таке інше. Зрозуміло? Ваш виступ будується за таким принципом. Це є анатомія виступу тих, хто буде щось пропонувати. Якщо ви хочете розказати про ваше бачення створення Конституційно-кримінальної комісії, ви знаходите для цього приклади створення слідчих органів паралельно або своїх власних народів американського, може ізраїльського, може ще якось. Народів, яким треба було позбутися якоїсь таранії, наприклад. Зрозуміло, так? Да?
Якщо ви хочете розказувати про те, як, за вашу думку, повинен працювати Український народний трибунал, бо ми будемо займатися формуванням цього органу, ви повинні звертатися обов'язково до світового досвіду. Хоча ніхто не забороняє вам згадати про козацтво, да, про Запорожську Січ і що було з гетьманом, який не виконував свої обов'язки. Вам це ніхто не забороняє абсолютно теж, як би, приводити у приклад. Ну, я думаю, що на палю ми нікого саджати в 21-му сторіччі не будемо. Ось чому, я думаю, більше ніж 15 секунд на ці живописні іміджі, я думаю, витрачати не варто. Правильно? Не варто. Що ще? Праймеріс. Дуже важливо. У нас, я не кажу, що це під загрозою, але я очікував набагато більшої активності. Люди не вірять в свої сили. Людей настільки зазомбували, що це або Петя, або Юля, або ну, хтось там, що точно вже не пройде, да? І люди просто, вони навіть не розуміють, що вони не хочуть, щоб доля їх країни, да, розвиток їх країни був саме в їхніх руках. Не хочуть. Ну, я так бачу. І розуміють, що треба щось міняти. І прагнуть свободи, і прагнуть гідного життя. Але при цьому брати на себе відповідальність чомусь ніхто не хоче. Повторюю. Нам треба мінімум 4 учасника праймериз. Щоб з цих 4 обрати одного єдиного народного кандидата в президенти, навколо котрого ми будемо будувати команду, шліфувати політичну платформу і розгортати агітаційну діяльність по всій країні і по всьому світу. Це серйозно, якщо хтось думає, що це ну, якісь іграшки дитячі, це дуже серйозно. І залишилося буквально тиждень, якщо хтось не розуміє. Час летить дуже швидко, залишився сьогодні 8 число, а 24-го, сьогодні 8, а 24-го вже урочиста церемонія відкриття Конгресу. Про що ви, люди, думаєте, скажіть мені? Нам треба 4 мінімум, ідеально до 8 учасників праймеріс, кандидатів в кандидати, скажімо так. Люди можуть бути висунені територіальними громадами. Інна Білоцерковська і всі інші. Ви де? У вас же територіальні громади. Я щось не розумію цього взагалі. Який зараз є прекрасний шанс, щоб від територіальної громади якась людина, яка розуміє біль, розпач, да? Не працюють ці закони, немає фактичної влади у територіальної громади, і цієї людини є довгий, але можливий шлях до президентства в Україні. Що ця людина, коли опиниться там вже, наверху, да? Я думаю, вона ж буде пам'ятати, звідки вона прийшла, і проблеми тих, хто цю людину висунув. Де кандидати? Хоч один кандидат від територіальних громад України. Будь ласка, пропонуйте. Пишіть заявки, пишіть, я хочу приймати участь у праймеріз як кандидат в президенти, майбутній кандидат в президенти України. Не бійтеся цього, ви боїтеся чи що? Вам що, треба, щоб пленум Верховного Совєту сказав вам, хто наступний генеральний секретар комуністичної партії? Ви до цього звикли чи що? Не бійтеся, що там освіти не вистачає в мене, ой, в мене ж досвіду не вистачає, ой, в мене ж... Не бійтеся! Ті, в кого досвід, вони вже вийдіть та подивіться, що вони з країни зробили. Територіальні громади, будь ласка, активізуйтесь. Зараз останніх 10 днів залишилося. Політичні рухи, активізуйтесь. Рух нових сил. Ви ж бігали, ви ж так хочете, щоб, я не знаю, сучасна Україна була. Де ваш кандидат в президенти України? Ну, ви там Саакашвілі, да, там, ну, величезна, ну, величезна кількість людей, сотні тисяч вас, я думаю. Ну, не тільки ж ті, хто виходив. І не обов'язково будуть членом партії. Сотні тисяч людей, які розуміли, що пропозиції Саакашвілі є абсолютно адекватними і на часі.
де хоч один від вас, якого ви б запропонували на кандидатуру єдиного народного кандидата в президенти? Жодного нема. Куди ви поділися? Що з вами? Ні, якщо ви пішли, походили, помахали та повернулись додому, то це ж не зробить, ну, якийсь шанс на отримання влади. Ви не розумієте це? Політичні партії, де ви? Як це? Національно-визвольні рухи, де ви? Де ваш? Пропонуйте. Це не значить, що хтось повинен погоджуватися з вашою політичною програмою. Не погоджуватися. Там, хто кому запродався ці розговори, це нікого на Конгресі не цікавить. Хто кому запродався, нікого це не цікавить. Усі ці балачки, уся ця тусня людей, які зберуться змінювати свою країну на найкраще, не цікаві. Де ваші кандидати? Чи ви підете на загальні вибори, як олігархи вам прописали, то у вас там немає ніяких шансів. У вас там немає ніяких шансів. Тут у вас, повторюю, шанс дещо вищий. Бо буде дуже велика праця, бо всі, хто везуть свого кандидата, везуть його з однією умовою. Що навіть якщо він не пройде, все одно об'єднуємося навколо того, хто пройшов. Чому? Тому що він краще навіть за того, що пропонували ви. І це кожен повинен визнати. І те, що ви намагаєтеся зробити, те, що закладено в вашу політичну платформу, ви зробите не через свого члена партії, а другу людину, яка, може, не є членом вашої партії, але теж є адекватною людиною і, може, навіть має кращі кваліфікаційні здібності, ніж та людина, яку ви привезли. Але ця людина може стати і ваша людина. Все чесно буде, відкрито, будь ласка. Свої пропозиції, свої платформи, свої програми. А потім починаються дебати, потім конгресмени будуть задавати питання, і вони повинні на них відповідати, і люди будуть дивитися, хто розумніше, хто краще розуміє ситуацію, хто пропонує щось більш конкретніше, і все. Це нормальний процес, і саме так ми беремо того, хто буде найкращим, за думкою Конгресу, кандидатом. І навколо цього кандидату ми всі об'єднуємо свої зусилля, свої політичні платформи, свої бачення ролі української мови, націоналістичних поглядів, да? Виховання молоді, все таке інше. Це все вписується в загальну картину. Чому треба обов'язково ділитися на купу таборів? Я не розумію цього. Вам Україна понад усе, чи вам емблема своєї організації понад усе? Треба ж, ну, визначитися з пріоритетами, я так думаю. Громадське об'єднання, те ж саме. Волонтерські організації, те ж саме, багато достойних, чесних людей. Країною повинні керувати не освічені, а чесні насамперед. А освіта буде, підготовка відповідальна буде, протоколи на міжнародній зустрічі. І ці люди не скажуть, як себе поводитися, куди підійти, а що не можна робити, а що можна робити. Спеціалісти є, вони нікуди не подівалися. Не переймайтеся, що ми зганьбимося перед усім світом. Зрозуміло, да? Самовисуванці. На першому національному українському конгресі у вас є унікальна можливість. Ви ветеран бойових дій, волонтер, активний громадський діяч, представник інтелігенції української, там, письменник, якийсь артист, щось таке. У вас є можливість висунути себе в кандидати, в єдиного народного кандидата в президенти України. У вас є можливість прийняти участь у дебатах. Для цього вам треба подати заявку на загальних засадах на адресу, така довга електронна адреса First National Ukraine Congress @gmail.com. В мене на моїй сторінці, на всіх моїх трьох сторінках, і публічної, і цієї, і іншої, є цей пост з цією адресою. Будь ласка, пишіть і готуйте свою політичну платформу, на якій ви базуєте свій рух у напрямку сучасної держави. Поясніть людям в своїй платформі,
що ви саме будете робити, як перші заходи для того, щоб Україна стала на шлях, не просто стала і закінчила, пройшла цей шлях приєднання до сучасних розвинутих держав світу, щоб ми покинули цей третій світ, чи який там світ, і потрапили в перший світ. У вас є прекрасна для цього можливість. Будь ласка, нам для того, щоб були праймеріс, необхідно мінімум 4 кандидата. Ідеально було, якби почати з 8. Що мене люди питають ще? Коли ви будете отримувати відповіді, де саме проходить конгрес, також один з делегатів, який дуже добре знає, як саме дешево туди можна достатися, він нам надіслав, і ми його зараз розповсюджуємо, простенький алгоритм самої дешевої подорожі в цю країну і в це місце проходження конгресу. Ми його розсилаємо також, щоб ви це побачили. Група, яка у нас в цій країні знаходиться, на жаль, в них поки що не виходить зробити такий маленький на півсторіночки такий інформаційний матеріал, де будуть посилання, де ви просто нажали на посилання і можете щось забронювати, щось там знайти. Але це все на мові тої країни. Тобто проблема ще в тому, що багато людей треба вчитися користуватися перекладачами і все таке інше. Але у вас, коли ви вже дізнаєтесь, яке місто, яка країна, є прекрасна можливість забронювати житло, підготувати свою подорож, часу ще вистачає. І також ми спробуємо, воно трошки погано для безпеки учасників конгресу, але ми спробуємо все ж таки скомпонувати всіх за територію. Тому, будь ласка, хто намагається знайти попутників, щоб їхати разом, будь ласка, коли ви будете писати те, що я на початку цього відео сказав, що я ще не отримав, наприклад, там, де буде проходити конгрес. Будь ласка, вкажіть, де приблизно територіально ви знаходитеся. Де ви можете там, щоб ми вас збирали якось хоча б на пошті разом і надавали вам інформацію одне про одного, а ви вже одне одного можете контактувати і домовлятися про подорож. Це треба робити буквально наступних 5-6 днів. Реєстрація буде відбуватися на конгрес. Реєстрація буде відбуватися до 12 травня включно. Пізня запоздалих там таких же, що я не знаю, що такі вже були зайняті. Може люди деякі на фронті знаходяться, деякі люди займаються якоюсь серйозною громадською діяльністю, деякі люди захищають політв'язнів і їм треба відвідувати суди чи ще якісь є такі серйозні справи. Для цих людей буде продовжена реєстрація до 15 травня. Тобто з 12 по 15 ще 3 дні буде реєстрація для яких особливих випадків, коли людина запізнюється. 15 травня реєстрація фактично буде закрита. І після цього це буде лише якісь, я не знаю, надзвичайні випадки, і звертатися вже треба буде особисто до мене. Вже не писати до оргкомітету, бо вони вже це приймати, я думаю, не будуть. А особисто до мене звертатися і пояснювати, що сталося, чому не міг вчасно подати заявку на участь. На даний момент кількість делегатів заповнена фактично на 70%. 70% кількості делегатів є. Ми трошки затрималися, тому що ми очікували більшої активності, більшого розуміння, більшого бажання прийняти участь в цьому політичному форумі від партій, об'єднань, рухів і всіх цих організацій, які постійно ми бачимо їх активність, да, там, по засобам масової інформації. Практично ніхто з них ніякого інтересу в цій події не продемонстрував. Я не знаю чому, я це оставлю на ваш розсуд. Ви всі дивилися всі мої відео, багато з вас, да? Ви всі читали програму роботи Конгресу, ви всі розумієте, чим робота Конгресу може закінчитися для існуючої влади і чому ці організації не
проявили ніякого офіційно, офіційного інтересу в цій події, це я залишаю на ваш розум. При цьому я вам повідомляю, що багато людей, рядових членів всіх цих організацій, які ми маємо на увазі, багато з них звертаються, реєструються і будуть приймати участь. Тому що людям важно не скільки шеврон, скільки дія і результат. Що ще я хочу сказати? Саме за це у нас вийшло достатньо вільних місць. І зараз ми продовжуємо їх набирати. Тому ще є вільні місця. Будь ласка, до 12 травня ви можете сміливо аналізуйте ваші можливості. Фінансова допомога частково буде тим, хто потребує, буде надаватися. Ми не маємо якихось там мільйонів доларів, все таке, але насамперед діаспора зібрала гроші достатні для проведення конгресу і навіть допомогти деяким людям повернути, наприклад, гроші за паспорт, за оформлення паспорту, там до 800 гривень ми можемо повертати багатьом, і декому навіть допомогти з витратами на дорогу. Також зараз вже багато досить людей вже отримало інформацію, де буде проходити конгрес. Дуже швидко вони вже забронювали собі місця в готелях, в хостелах, всяких там інших там резортах. І деякі люди навіть... Деякі люди навіть мають змогу підселити до себе, бо вони зняли, наприклад, номер, який більше, ніж їм треба. Багато людей мають змогу підселити когось до себе. І тому будемо це все комбінувати. Тобто все не так же і погано, по тим же грошам, наприклад. Все може бути нормально. Так. Добре, на цьому буду закінчувати. І, бачите, намагаюся встигнути і те, і все. До нових зустрічей. On the right to Arizona 90 East.